Ну що, привіз під Бахмуту, під Розелі та Гандону Залужному. Хлопці, передайте привіт. Ось так ми тут і живемо. Жрати нічого, воювати теж нічим, та вже і ніким. На позиціях залишилось чоловік 7. Командирів у нас не було, мабуть, вже тижні 3. Прийшли, забрали 3 чоловік для доставки БК на першу лінію. Обіцяли повернути в той же день, але досі хлопці не повернулися. До речі, останній раз пожрати залишали нам також тоді 4 банки тушонки, 2 упаковки каші та 3 пакети макарон. Ось все, що залишилось. І все це на той момент на 20 чоловік, 10 з котрих померли тут уже за 3 тижні. Ми хоч і стоїмо майже у другій лінії, але буває нас тут добряче обкладає з важкої. А зараз розповім чому. Десь 2-3 на тиждень приїжджають йобані пшеки на своїх їбучих крабах, відпрацьовують та сйобуються. За 3 обстріли 8 загиблих. 6 прямо у бліндажі завалило, 2 ось тут лежать, давати нікуди, та поки холодно, нехай тут полежать. Тепер ось так робимо і до пизди на те, що позиції демаскируємо. Ось так і гріємося. Спочатку палимо костер на лопаті, щоб зігріти руки, а потім костер догорає, скидаємо з лопати вугілля і сідаємо на лопату жопою, щоб гріти жопу і спину, щоб не замерзнути. Так, ось обіцяних буржуйок нам ніхто не дає, а дохнути від холоду теж вже якось не хочеться. Отже, ще раз передаємо привіт нашому клоуну президенту та чуваку з рожею бандита Залужному. Ми з хлопцями покидаємо позиції, шукайте нас у полоні. А краще у теплі там, ніж здохнути тут з голоду та холоду.